2 червня сусід виїхав в неділю, покропив город. Після того десь буквально за 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Горох з зелених листочків зробилися сірі. Обгоріло одно крило вишні. Проконсультувалася, запитувала агрономи, просто люди спілкуються. І мені сказали, що це зв'язано з тим, що покроплено цим гербіцидом, який називається Roundup. Покропили Roundup-ом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покропив город опрескочувачем по примежу, я кропив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Вона що ж вона мені не дала ні підживити його, ні покропити від цього всього діла. В селах є хатів, де пустують хати, що ніхто не проживає. І відповідно фермери є, чи деякі мають трактор, ще хтось, чи багатші є родичі, і вони забирають ці городи і обробляють. І відповідно на даних городах сіють сою, ячмінь, пшеницю. І їх відповідно, щоб вирости, взяти якийсь урожай, потрібно обробляти. І вони обробляють до дані культури відповідно хімічними засобами рослин, і багато людей зараз постійно скаржаться на цих людей, які сіють препаратом Roundup. Це гліфосат. І гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-якому іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб було безвітряна погода.